Родичі загиблих під час пожежі у коледжі на Троїцькій рятувальника Сергія Шатохіна та викладача Ганни Бортюк отримали з рук президента золоті зірки Героїв України. Цього звання вони набули ще 28 січня, проте тільки зараз сім'ям героїв вручили атрибути найвищої державної нагороди. Рятувальник Сергій Шатохін загинув під час гасіння пожежі. Коли чоловік підіймався драбиною, на нього впала студентка. Разом вони опинилися на асфальті. Лікарям не вдалося врятувати життя Сергія. Він помер у стані коми. Викладач Ганна Бортюк тричі поверталася до будівлі коледжу, що палала, але останнього разу вже вийти з неї не змогла. Її тіло знайшли 5 грудня під час розбору завалів. Нагороду отримав чоловік. Нагадаю, трагедія на Троїцькій сталася 4 грудня минулого року. Тоді у вогні загинуло 16 людей, ще 31 людина постраждала. Незабаром розпочнеться суд. Обвинувачені 4 викладачі на чолі з директором коледжу.